Приїхали принести вам гостинця до Пасхи. Ковбаска смачненька, свіженька, консервочка, пасочка, щоб мали що посвятити і відповідно відсвяткувати свята. 79-річна жителька села Іванківці Любов Єжова отримує послуги від терцентру соцобслуговування «Догляд вдома». Каже, часто звертається до соціального працівника. Люба приходить до мене часто. Я коли позвоню, вона завжди приходить. І так приходить, навідується. Пасха, ковбаска, хрін. Дякую. І щоб ви Пасху теж гарно відсвяткували. Дякую вам. Олександр Пудрень в Іванківці переїхав вимушено з-під Слов'янська. Отримані там поранення від російської зброї, каже, лікували вже у Хмельницькому. Доки самостійно пересуватися не може, користується послугами соціального працівника. Кожен день приходить. Прибирає те, що мені треба, в магазин ходить. Два продуктових набори для себе і для своєї хворої дружини отримав Василь Сальський. Дякую, батько, Боже. Якби не Люба, то я чесно, я не знаю, що б я робив. Бо жінка лежаться, не встає, а Любочка приходить, допомагає. Великодні продуктові набори розвозять людям, яких працівники центру обслуговують вдома, каже Дмитро Старцун. Орієнтовна вартість набору – 200 гривень. Таку допомогу, розповідає, практикує четвертий рік поспіль. Частково продукти харчування закупляються за кошти місцевого бюджету, а також є співпраця з благодійними організаціями, з благодійниками. І відповідно, коли ми отримуємо достатню кількість таких продуктів харчування, ми формуємо їх в продуктові набори, в пакети і розвозимо по людях, які отримують послуги догляду вдома. За словами Дмитра Старцуна, цього року підготували 1400 наборів. Розвозять їх по всіх 24 селах Хмельницької міської територіальної громади. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.